Генпрокуратура взялася за кривдників майданівців. Двом слідчим та двом прокурорам повідомили про підозру у незаконному затриманні та притягненні до відповідальності учасників Революції Гідності. Про це повідомили у прес-службі ГПУ. Сповіщення підозрювань отримали ще в понеділок. Крім того, повідомили про підозру екс-начальника охорони Януковича. В ГПУ стверджують, він торік у січні перешкоджав мирному руху людей до Межигір'я, порушуючи їх конституційні права. Ім'я підозрюваного в прокуратурі не називали. Однак, як відомо, тоді начальником Служби безпеки Януковича був Костянтин Кобзар.